круті ігри замість нудних уроків фізкультури. 550 школярів з усієї України змагалися в естафетах і командних іграх у фіналі нового спортивного мегапроекту у Києві. На їх прикладі організатори Cool Games, Міністерство освіти і науки України хотіли показати, що здоровий спосіб життя – це круто. І що настав час поміняти підхід до уроків фізкультури у школах та зробити їх сучаснішими, цікавішими. У фіналі за звання топових боролися 12 команд у трьох вікових категоріях. Переможці серед учасників 14-17 років, команда Рівненської області, представить Україну на World ISF Educational Games в Афінах у березні 2019 року. Підтримати учасників змагання, провести разом з ними розминку приїхали українські олімпійці. Взяли за примір, мабуть... Узяли за приклад, напевно, американську модель спорту для школярів, для того, щоб якось привернути увагу молоді до занять спортом. Вирішили змінити банальні нудні заняття фізкультурою, коли всі прийшли, побігли по колу, сіли, встали. Знаєте, як це було у Радянському Союзі? На щось новіше й цікавіше. Так, щоб це було у більш ігровій формі.